Через введення в Україні воєнного стану у нашій області почали поширюватися різноманітні чутки. Особливо люди переймаються можливим обмеженням законних прав громадян. Тож про те, що для мешканців Запорізького регіону насправді означатиме воєнний стан та які будуть введені зміни, дізнавалися наші кореспонденти. Із введенням в країні воєнного стану мешканці регіону побоюються обмежень прав і свобод громадян. Зокрема, кажуть про можливе впровадження комендантського часу. Особливо переймаються ті, хто працюють у другу та нічну зміни. Голова ж Запорізької облдержадміністрації Костянтин Брилі знову наголошує, радикальні заходи можливі лише при військовому вторгненні. Не буде згортань ніяких свобод, чи це майнових, чи це правових, конституційних громадян, а це говорить про те, що ніяке майно не буде вилучатись. Це говорить, що введення комендантської години не буде. Цілі і задачі військового стану на території Запорізької області – це підвищення обороноздатності області, це повна, скажімо, концентрація зусиль місцевих органів влади і влади взагалі по координації правоохоронних органів, збройних формувань, для того, щоб була злагоджена дія їхня, для того, щоб ми могли дуже швидко реагувати на ті вводні, які будуть поступати в случай ескалації нашого конфлікту. Воєнний стан також означатиме перехід до посиленого несення служби військовими і правоохоронцями, а також щільнішу перевірку документів у приазовських районах. Прийняте і обмеження щодо військової форми. З метою забезпечення безпеки громадян її зможуть носити тільки військовозобов'язані. Для чого це зроблено? По-перше, ми попереджали з начальником головного управління Нацполіції, генералом Комісаровим, що були такі чутки, що в деяких областях, щоб не було мародерства, щоб злочинці під виглядом військових не заходили в хати і не казали, що це на нужди армії забрали якесь майно. По-перше, ми попередили населення, що для цього є телефон 102, ця інформація повинна дублюватися, перевірятись. Також Костянтин Бриль закликає мешканців області бути більш толерантними та не допускати паніки. Військовий стан – це своєрідний, знаєте, екзамен для суспільства. Нам на сьогоднішній день наскільки треба бути максимально толерантними, що військовим, правоохоронцям, що населення один до одного, щоб це не послужило якимось, знаєте, джерелом якогось негодування або якогось конфлікту. Костянтин Бриль також закликає мешканців нашої області не фотографувати та не викладати у соціальні мережі переміщення військових.